Всі зразу підхопили, і чорненький зразу померло, а троє останні, троє було, четверо було. Один чоловік там зробив будиночок на вихід, тому що ці не пускають, чужа родина не пускають, ми їх туди. Вони бігали за війну, вам покалічили страшне, зараз покажу. Сонечко, злазьте звідти вже, бо зараз Маша кинула, вона вже внизу.